Тим часом у Харкові провели слідчий експеримент щодо обставин трагічної аварії, яка сталася на вулиці Сумській 18 жовтня. Тоді позашляховик на великій швидкості врізався в автівку, на перехресті перекинувся і влетів у натовп на тротуарі. Загинули 5 людей, ще 6 і досі в лікарнях. У якому стані постраждалі та що показав експеримент, з'ясовували наші кореспонденти. 6 постраждалих у ДТП на Сумській ще в лікарнях. У п'ятницю опритомніла Оксана Євтєєва. Зараз вона вже може їсти і говорити. У найтяжчому стані її сестра Діана ще досі в комі. У медикаментозному сні вагітна жінка. Лікарі кажуть, що до її стану здоров'я збирають консиліуми по 4 рази на добу. З Києва на допомогу приїхали нейрохірурги та гінекологи. Дитина на даний час жива. Відповідає терміну, її стан здоров'я відповідає терміну вагітності, і на даний час угрози щодо передчасних пологів немає. Вагітна повинна знаходитися в медикаментозному сні. Як довго це буде, будемо слідкувати за параметрами її здоров'я. У суботу на місці трагедії провели слідчий експеримент. Встановлено механізм зіткнення автомобілів, встановлено, як рухався Lexus, з якою швидкістю і таке інше. На жаль, більше деталей про результати слідчого експерименту або про результати попереднього досудового розслідування я зараз говорити не можу. У поліції кажуть, до розслідування резонансного ДТП задіяли майже 1,5 десятка слідчих. Зараз аналізують відео з камер спостереження. Підсумки автотехнічної експертизи будуть не раніше, ніж за 10 днів. Перевірятимуть дії другого учасника ДТП – водія Volkswagen Геннадія Дронова, який також постраждав в аварії. Зараз він у лікарні із серйозною травмою голови. Поки що чоловік у статусі свідка. Безусловно, якщо будуть достатні дані, тут і буде прийматися вже рішення о статусі того чи іншого лиця в цьому ділі. Ніхто не буде нікого покривати. Поліції ще точно не кажуть, коли, скільки і які саме опіати вживала Олена Зайцева. То в будь-якому разі цей факт буде обтяжувальною обставиною в суді. Ми вже готуємо проєкт підозри, змінений проєкт підозри, про те, що ми оголосимо підозру і вказуємо, що водій, зокрема Зайцева, знаходився у стані наркотичного сп'яніння. І в нас є довідка про те, що в організмі Зайцеві знаходилися опіати. Сама підозрювана Олена Зайцева, яка була за кермом «Лексуса», що влетів у натовп, зі слідством не співпрацює і показів не дає. Щоб оскаржити її арешт, в адвокатів ще є час до п'ятниці. Анастасія Старовой, Світлана Шикар, Олександр Яновський. Новини телеканал «Інтер», Харків.